10 ранку. На площі біля міської ради Дніпра величезна черга. Люди прийшли отримати спецквиток на громадський транспорт. Ми вирішили з'ясувати, скільки часу вартує жовта перепустка. В черзі довго стоїте? Минут 40. Немножко, десь минут 20. З півчаса, не більше. Нехай буде так, хоча ви щось отримаємо. Без пропуска не проїдеш. Хвилин 15. Так що, думаю, це досить таки в наших умовах доступно. Ну, наверное, 15 минут. Все идет быстро, молодцы, хорошо организовали, ребята стоят, пропускают. Очередь большая, но за 20 минут все обслужили. Я на кооператив получала все без проблем. Очень быстро, хорошо. Ну, хотелось бы лучше, конечно. Проте щасливими з пункту видачі спецквитків, на жаль, виходять не всі. Хреновая процедура. От у меня мама 89 года, я не могу получить, бо надо кучу справок. А щоб получить ці справки, до неї доїхати надо, за тим паспортом і за всім. Незадоволені системою і мешканці Новокудацького району. Кажуть, немає чіткого переліку необхідних документів. Він постійно різний. Біля стін райради теж велика черга. Все як завжди, ми стоїмо, чекаємо. Минут 30-40 я стою. Сама процедура займає не дуже багато часу, а більше всього займає черга. Близько години. У черзі десь 20 хвилин вийшла одна людина. Мене не влаштовує таке, бо я плачу всі податки, я приватний підприємець. Часа два стою і не можу положити пропуск. Вчора дзвонила на гарячу лінію, мені сказали, що тільки при собі мати паспорт. Зараз мені кажуть, що тут обратно, людей не впускають, дурдом. Тобто, потрібно ще з роботи якась виписка, щоб видали цей пропуск. Ну, стараємося, то есть, как бы и без нее получить, потому что на работу зовут, надо ходить. Сейчас здесь говорят в райисполкоме, что только надо справку от семейного врача. Это значит, я должна еще раз сесть на такси, поехать на Победу. Ну, зачем создавать людям эти сложности? Біля пункту видачі перепусток на лівому березі черга не така численна. Принаймні зараз, розповідають мешканці. З утра от туди очередь була. Вчора більше була, сьогодні маленька. Минут 10 стоим. Быстро очередь идет. Заявление принимают, копию паспорта. Все будет хорошо. Да. На черги все ж увагу звернули. З 14 травня в Дніпрі діє електронний варіант спеціального квитка для проїзду у громадському транспорті. Щоб його отримати, треба встановити мобільний додаток «Спеціальний квиток» і там подати заяву з усіма документами на оформлення перепустки, а далі показати його на смартфоні кондуктору разом із документами, що посвідчують особу. При сканировании этого QR-кода дополнительно там появляется информация о обратной связи. То есть там есть телефоны ЦНАПа, и по этим телефонным номерам вы можете задать эти вопросы, которые вас интересуют. Втім, додаток також недосконалий. Люди скаржаться, що після завантаження документів незрозуміло, чи в обробці заява, скільки її треба чекати та чи дійшло повідомлення до міської ради. Я пытался на телефоне у себя, но что-то не получается. Можно сказать, какие-то потребовали документы зарегистрировать дополнительно. Певних документов не кажуть ніяких. Не написано даже, які документи. Може, паспорт, може, якийсь ще документ. Но ми як ФОП пробували, нічого не вийшло. Да, я слышал, но не воспользовался. Поискал, погуглил и не нашел. Поэтому утром рано проснулся и пришел. У меня телефона такого, к сожалению, у меня нет такого телефона на сегодняшний день. Електронна черга також не для всіх. Зараз послуга доступна тільки у Google Play. Обіцяють, що незабаром вона з'явиться і на App Store. Або ж рекомендують шукати плакати з відповідним QR-кодом на зупинках громадського транспорту. Чи зменшить додаток черги в пунктах очікування, будемо знати наступного тижня. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.